Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Двох людей вбила і ще одну поранила російська армія на Донеччині за добу. Ворог 14 разів обстріляв різні населені пункти області. У Добропіллі пошкоджені більше десятка будинків, руйнування в житловому секторі є і у Часовоярській громаді. А у Костянтинівці окупанти поцілили у два інфраструктурні об'єкти. Ситуація в області напружена, людей закликають терміново виїжджати. Про щоденний терор, який росіяни влаштовують мирному населенню, дивіться далі. Глибочезна вирва, посічені осколками приміщення, одна будівля частково обвалилася. Такі моторошні наслідки ворожого артилерійського обстрілу по території промислового підприємства у селищі Клебан-Бик, що на Донеччині. Я прийшов, вона лежала там. Прийшов син, муж прийшов к ним. Мозгова, там врачиха признала мозгову якусь. Постраждали двоє людей. Дуже важкі травми отримала 59-річна жінка. За її життя медики боролися в лікарні, але марно. Нещасна померла. 53-річного чоловіка госпіталізували. Пішов попросити прицеп взяти, привезти допомогу, щоб вікна позабирати. І сиділи з дежурним, общалися, і воно свиснуло, і ударило. І по голові свиснуло, а мене викинуло. Постраждалий каже, хотів доробити домашні справи і втікати подалі, доки цілий, але не встиг. Російська армія завдала удару по селищу в понеділок увечері. Добряче дісталося і приватному сектору. Біля пошкодженого будинку правоохоронці знайшли ще одного пораненого чоловіка і відвезли до лікарні. Коло кось в голові тут терчить. І такі мілочі. А що тут у нього критична кровотеча? Ну там така дирка. Донеччину російська армія криє щільним вогнем і вдень, і вночі. За минулу добу внаслідок обстрілів двоє людей загинули. У Гірнику ще одна людина поранена у Добропіллі. У місті пошкоджено 11 будинків, адмінбудівлю та два підприємства. А турецька громада зазнала 4 авіаудари керованими авіабомбами. Але, на щастя, обійшлося без постраждалих. Місцева влада закликає людей виїжджати. Евакуаційні рейси відбуваються щодня. Зокрема, завтра планується з Мирноградської громади до Кіровоградщини. Переселенцям гарантують безкоштовне проживання, повідомляє тамтешня влада. Олена Ровенчук, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».